Прощання у польській мові. До побачення. До відзення. До відзення. До побачення, мої дорогі друзі. До відзення, мої дорогі приятелі. До відзення, мої дорогі приятелі. До зустрічі. До побачення. До побачення. До зустрічі, Сем. До побачення, Сем. До побачення, Сем. Прощавай. Жегнай. Жегнай. Я кажу прощавай школі. Я мовлю школі жегнай. Я мовлю школі жегнай. Попрощатися. Пожегнай се. Пожегнай се. Вони навіть не попрощалися. Навіть ще не пожегнали. Навіть ще не пожегнали. Бувай. На разі. На разі. Бувай, і не забудь зателефонувати мені. На разі і не запомній до мене задзвонити. На разі і не запомній до мене задзвонити. Удачі. Щасти. Поводження. Поводження. Щасти тобі на співбесіді. Поводження в розмові кваліфікаційній. Поводження в розмові кваліфікаційній. Гарного дня. Мілого дня. Мілого дня. Гарного дня тобі, Люба. Мілого дня, коханє. Мілого дня, коханє. Гарного вечора. Мілого вечору. Мілого вечору. Гарного вечора. Смачної вечері. Мілого вечору. Смачної колації. Мілого вечору. Смачної колації. На добраніч. Добраноц. Добраноц. На добраніч, синку. Завтра новий день. Добраноц, сину. Ютро буде новий день. Добраноц, сину. Ютро буде новий день.
Побачимось. До зобачення. До зобачення. Побачимось у понеділок. До зобачення в понеділок. До зобачення в понеділок.